Вітаю! Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна і я його ведуча Ксенія Лаканкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України зараз і відновити державу після війни. Бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Водотика. Вона є академічною директоркою магістерської програми з урбаністики та повоєнної відбудови Київської школи економіки. Пані Тетяно, вітаю! Доброго дня! Перше питання, яке хвилює всіх, у нас шалені руйнування. Здається, навесні були дані, що 250 тисяч житлових приміщень, будинків було зруйновано. Олена Шуляк говорила, що 640 тисяч заяв в дію подали українці про пошкодження житла і про руйнування житла. Чи є в нас шанс якось відбудувати ці всі приміщення? Це складне питання, зважаючи на те, що щодня ці цифри змінюються в бік збільшення. І паралельно йде процес зміни цих цифр у бік зменшення. Адже якісь проекти відбудови, не якісь, а дуже багато проєктів відбудови на дуже різних рівнях відбуваються в момент, коли ми пишемо цей подкаст. Тому говорити про ваше питання можна перефразувати іншим чином. Наскільки буде спроможність України забезпечити потребу? Ви вжили слово «приміщення», і це дуже правильно, тому що люди функціонують в приміщеннях, не лише живуть. Це не лише про житло, це також про офісні будівлі, про бізнес-центри, про виробничі приміщення, склади, і перелік можна продовжувати. Тому я би сказала так, що на якийсь момент, умовно кажучи, підписання мирного договору, очевидно, має бути підведена риска під оцінкою втрат. І тоді ми будемо оцінювати, що ми відновлюємо, як ми відновлюємо, за який кошт, за який ресурс. Тому що я згадувала про проекти відбудови, які відбуваються зараз. Моя колега з Київської школи економіки Мирослава Савійську вживає чудове слово «restoration», позначуючи цим терміном відбудову нагальних потреб. Замінити вікна, покрити дах, відбудувати стіну несучу. Такі якісь речі, які вимагають рішень от тепер, от вже зараз. І знову ж таки буде питання, наскільки ці рішення закривають потребу тепер, наскільки вони закриватимуть потребу завтрашнього дня. А цього ніхто знати, на жаль, не може. Що державі потрібно, щоб відбудувати ці найбільш потрібні приміщення? Як до цього правильно взагалі підійти? Куди спрямовувати кошти? Що варто врахувати? А чому ви говорите, що державі потрібно? А нам з вами це не потрібно? Ми попереднього разу розмовляли з Іваном Вербицьким з ЦЕДОСом і фокусувалися на внутрішньопереміщених особах, які, на жаль, зазнали часто катастрофічних втрат фінансових, і часто вони самостійно не здатні собі побудувати житло чи купити житло. Тому тут видається, що велика роль держави має бути. Сьогодні ви розмовляєте з Тетяною Водотикою. Я можу сказати, що є дуже багато різних акторів відбудови. Звичайно, проблеми внутрішньопереміщених осіб не є проблемами лише внутрішньопереміщених осіб. Але є також багато недержавних гравців на полі відбудови. Благодійні фонди, неурядові організації, різноманітні інституції, наприклад, фонд Caritas. Да? Вони займаються цим так само. Тому я би говорила про синергію зусиль. І, знову ж таки, визначення потреб. Адже і потреби внутрішньопереміщених осіб, ви все абсолютно правильно кажете про те, що вони є однією з найбільш незахищених категорій населення зараз, але вони також є різні, правда? І різниця між людьми, які мають житло, не мають житло, мають родичів, не мають родичів, людики, які виїхали самі з домашніми тваринами, з людьми, які з членами родини, які потребують опіки, без членів родини, працездатного, непрацездатного віку. Все це абсолютно різні потреби. Те, що підійде родині без дітей, 30+, не підійде бабусі в 68 з 15 котами. І це можуть бути фокуси абсолютно різні, тому що комусь допоможе Caritas, комусь допоможуть родичі, комусь допоможуть сусіди, а комусь має допомогти держава. Так. І, на вашу думку, хто має формувати цю рамку загальну, розподіляти зусилля? Я думаю, що тут неможливо сформувати єдину рамку і розподілити зусилля. Тому що у нас велика держава і громадянське суспільство. І рамка формується, не може бути такої рамки, да? Тому що, як я вже говорила, дуже багато різних акторів відбудови. Законодавчу рамку формує держава, безперечно.
Але крім цього, є ще багато інших фреймів – морально-етичний, спроможності, фінансові ресурси і таке інше, і таке інше. Добре, тоді от до цих фреймів давайте перейдемо. А хто має формувати і морально-етичні фрейми, і фрейми спроможності? А як тоді залучити суспільство до формування цих суспільство фреймів? Суспільство вже залучене, ми ж з вами говоримо про відбудову. Ви представляєте медіа, я представляю академію в широкому сенсі. Ми з вами є представниками суспільства, ми говоримо про відбудову, про те, що важливо, коли важливо, як важливо, і таке інше, і таке інше. Нас почують люди, зроблять якесь рішення і задонатять на, наприклад, «Будуємо Україну разом» або ще якусь організацію, або ЦЕДУСу на дослідження потреб внутрішньопереміщених осіб, потреб їх у житлі, або на «Юнайтед-24». Або підуть у коледж і навчаться на будівельника у державний коледж, тому що вони почують, що будівельники будуть дуже потрібні відбудові. Або скажуть, ну, нічим не допоможу. І підуть плакатися у Фейсбук. Добре, а є якийсь досвід, який ми, можливо, можемо прийняти? Не так давно була війна на Балканах, нас теж доволі було давно. 30 років, але відносно нашого житлового фонду, мені здається, що він співставний. Якщо брати міста, які зруйновані, це Південь, мені здається, що там будівлі все ж таки не новіші, і, можливо, підходи можуть бути актуальні чи ні? Підходи неможливо копіпастити, як, власне, і тексти. Можна говорити про різний досвід підбудови. Війни на Балканах, про які ви говорите, не найкращий досвід підбудови, мені здається, це загальне місце в наративі, да, який зараз є навколо відбудови. Я коли готувалася до ефіру і читала матеріал на порталі Агентства відновлення, мені здається, вони розглядали кейс Вуковару. Глядачі, я думаю, можуть погуглити, де це. Вуковар став символом хорватської єдності, можна так сказати, символом опору. І Вуковар зазнав катастрофічних руйнувань і катастрофічних втрат приміщень, житлового фонду і всього іншого, і демографічних втрат, і економічних так само. Тут я цитую, очевидно, автора цього матеріалу на ресурсі Агентства відновлення. Він говорив про те, що дуже багато ресурсів фінансових було витрачено на відбудову Вуковару. Але Вуковар так і не досягнув довоєнного рівня ані за кількістю населення, ані за рівнем економічної активності. Я скажу простіше, залити все грошима не вийде. Потрібно якесь інше рішення. Да? І воно, оце рішення, буде унікальним для кожного населеного пункту в межах нашої держави так само. Тому що, очевидно, є різниця між відбудовою Золочева у межах Харківської області та Донецька. Очевидно, що буде різний підхід до відбудови і Херсона, і Харкова. Тут постає інше питання, хто має приймати ці рішення. Да, ми з вами говорили про суспільство, про те, що от ви представник медіа, я представник академії, і ми говоримо, але тут може бути ще, я не знаю, десь десяток людей, які представляють дуже різні групи населення. І не тільки того, що сьогодні і зараз перебуває в межах України, а й тих, що виїхали також. І тут мені на згадку спадає цікавий кейс. Я посилаюся знову на свою колегу, заступницю директора Національного музею, художнього музею Оксану Баршинову. Вона говорила про те, що літературний музей в Харкові, всі його знають, хто не знає, погуглить. Ще до початку повномасштабного вторгнення, мені здається, це був 17-й рік, замовив архітектору Олегу Дроздову проєкт відбудови, не відбудови, це реконструкції музею. Проєкт почав розвиватися, ніби його як прийняли, ніби щось почали робити. Ковід, вторгнення, все це відкладається. І зараз пані Оксана говорила про те, що постає питання, не може архітектор, який виїхав з Харкова і не пізнав життя в Харкові під час, власне, повномасштабного вторгнення, всіх цих сирен, руйнувань і таке інше, він не має морального права займатися відбудовою літературного музею в Харкові. Я зараз не даю жодних моральних оцінок, я кажу, що отакий кейс буде не поодиноким. І це ми ставимо питання до своїх співгромадян. Скільки буде питань, я думаю, це вже також загальне місце, і, можливо, мій колега Вербицький згадував про це, про архітекторів, які приїздять в Україну з готовими рішеннями, як Норман Фостер для того ж Харкова,
британський архітектор зробив проєкт відбудови міста. Мені здається, це минулий чи навіть 22-й рік. Війна ще не закінчилася. Я не кажу, що не потрібно займатися проєктами. Потрібно. Питання, хто це робить, як це робить і з якої моральної позиції. Очевидно, що людина, яка ніколи не бувала в Україні, може мати лише дорадчий голос. І я, як представниця академії, можу зачепити ще ширшу проблему. Knowledge production, або виробництво знання, не працює і ніколи не запрацює знання, привнесене у горщику, як отут стоять квіти. І якщо горщик посадити в землю, да, то коріння оцієї квітки ніколи не проросте, треба садити в землю, садити насіння. Це такий ефемізм до того, що якщо Західна академія, західні партнери або східні партнери, да, є Японія, наприклад, хочуть допомогти, то вони будуть інвестувати в розвиток місцевих capacities, в розвиток українських спроможностей на абсолютно різних рівнях. Від нових технологій будівництва до нових технологій містопланування, до побудови якихось нових програм, навчань, університетів, програми reskill, upskill і так далі, і тому подібне. Ось це є реальна допомога, яка не ставить морального питання про чи заробляє людина гроші на, чи не капіталізує людина чуже горе. Ні, людина не капіталізує, людина хоче, або організація, да, людина хоче допомогти. Чи стосується це, наприклад, різних місць, коли архітектор живе в Києві, ніколи не був в Донецьку і, наприклад, щось планує про відбудову Донецька? Чи це мають бути обов'язково місцеві мешканці, які розуміють культурне середовище, розуміють якісь маршрути, точки історичної пам'яті, якісь важливі об'єкти в місті? Тобто, чи кожне місто, кожне селище має мати свого представника, який відповідає за відбудову і розвивати його капесіті? Чи це будуть якісь столичні архітектори? Це може бути будь-яка людина, яка з повагою ставиться до місцевої експертизи. З Києва до Донецька колись піде Інтерсіті, як колись ходив. Це може бути людина з абсолютно будь-якої точки планети, яка хоче пізнати локальний контекст. Не обов'язково кожен населений пункт України може продукувати, да, і створити середовище для зростання фахівця, який спланує все в місті. Да, врешті, архітектура, як і містопланування – це доволі вузькі профільні спеціалізації. Неважливо, чи, як на мою думку, да, неважливо, де людина народилася, важливо, щоб людина з повагою ставилася до локальної експертизи. І була готова її пізнати, і була готова всотати оцей локальний контекст. Адже і архітектура, і містопланування, і відбудова – це унікальний набір якостей. І архітектори виростають, і містопланувальники десятиліттями. Тому дуже важко буде в кожному населеному пункті України, який потребуватиме таких фахівців, знайти людину, власне, вирощену тут. Треба буде залучати людей зовнішніх. Наскільки зараз в Україні розвинені місцеві урбаністичні спільноти? Чи є в них якісь успішні проекти, які можна брати на озброєння іншим містам? Це дуже залежить від регіону і дуже залежить від потреби. Вони є в Херсоні, вони, безумовно, є у Львові, безумовно, вони є у Харкові, безумовно, вони є в Києві. Питання, знову ж таки, їх внутрішніх спроможностей і їх внутрішніх скілів, і тих завдань, які вони перед собою ставлять. Розібрати завали абсолютно просто. Відбудувати щось на рівні restoration, да, на рівні якихось там вікон, дверей, того, що необхідно вже на завтра. Це одна capacity. Планувати відбудову на десятиліття вперед і планувати відбудову і робити стратегії відновлення. Це абсолютно інший рівень спроможностей, знань і ось knowledge production. Тому таких спільнот насправді в Україні не є багато. А в яких містах вони є і скільки взагалі Україні потрібно таких людей? Господи, це дуже складне питання. Я не знаю, скільки Україні потрібно таких людей. Залежить від того, які будуть технології на момент відновлення, наскільки який буде склад ринку праці на момент відновлення, адже відновлення потребує не лише урбаністів, правда, що я вже говорила, будівельників. Я буду завжди згадувати і наводити приклад, як до моїх магістрів на гостьову пару онлайн, щоправда, тоді була тривога, прийшла заступниця міністра тодішнього міністра відновлення Кубракова.
Я не пам'ятаю, як її звати, а можливо, я згадаю. Але я завжди пам'ятатиму, як я задала питання, які люди потрібні для відновлення. І вона сказала: сантехніки. І я сказала: ну, можливо, менеджери відновлення, тому що ми готуємо менеджерів. Вона каже: та ні, сантехніки. І для мене це все про вузьке місце відновлення. І це, знову ж таки, не, абсолютно не моя і не її теза. Це теза багатьох і бізнесів, і держави, і освіти, і you name it. Люди та їхні спроможності – це вузьке місце відновлення. Тому скільки їх буде потрібно, я не знаю. Можливо, побудують дрон, який буде класти швидкостіни. Тоді будівельників буде треба менше. Можливо, побудують дрон, який як метробуд будує, буде класти труби. Тоді буде треба менше сантехніків. Я не знаю. В мене є ще питання про відбудову історичних об'єктів. Я чула про приклад Варшави, яка буквально по крихті збирала зруйновані під час Другої світової війни будівлі. І чула про підхід, коли така відбудова не має сенсу, тому що це все одно не та будівля, яка була раніше, це все одно нова будівля, і тому немає сенсу ніби копіювати старе, а треба робити щось нове. Який у вас до цього підхід і як до цього правильно ставитися? Я думаю, що тут немає правильного рішення, кожне місто вирішує для себе. Варшава, хоча і зробила так, до речі, не вона одна, Дрезден також. І приклад Дрездена, можливо, більш показовий, тому що Варшава представляла країну блок переможців. Дрезден був частиною переможених, да? Це німецьке місто. І набагато більше треба сміливості, мені здається, для того, щоб відбудувати місто з позиції переможеного. Питання для мене відкрите. Варшава відбудувала, так, це досі не ті, це все одно не ті будівлі, які були в 15 столітті, все. Але вони зберегли містопланувальну структуру цієї частини, да, де площа ринок і старе місто. Мені здається, що зараз це об'єкт освітньої культурної спадщини, це непогано капіталізується. Можливо, для міста Варшави це чудове рішення. Питання, яку ви ставите перед собою задачу. Знову ж таки, не все те, що є старовинним, не всі старі чоботи є вінтаж. Правда, це я готувала до іншого інтерв'ю, але мені здається, фраза вдала. Не всі старі чоботи є вінтаж, і не все варто зберігати насправді. Треба прийняти таке рішення, да, можливо, важке, але щось ми не відбудовуємо. Щось ми відбудовуємо з нуля. Ми на цьому місці будуємо щось нове, і пам'ять про це, цю будівлю, яка була раніше тут, чи це місце, чи у тебе, ми інкорпоруємо в новий. Створюємо новий простір, але інкорпоруємо пам'ять якимось чином, чи там плашкою, чи якимось, нагадуючи про те, що було раніше. Але це рішення має приймати громада. В нас же пройшла чудова реформа децентралізації, хоча говорять, що вона зараз загрожена, і це правда. І 13, мені здається, відсотків регіонів, тих, яких потребують відбудови, вони зараз мають військові адміністрації, і відповідно це якийсь перехльост на повноважень. Але це рішення має прийматися кожною громадою, яка буде жити і користуватися от Варшавою. Повертаючись до вашої роботи, до урбаністики і згадуючи про принцип відбудови в Україні «Build back better», що урбаністи хочуть і можуть привнести от в цей принцип? Що можуть, те й привносять. Це, мені здається, не дуже коректне питання. Урбаністи привносять свою експертизу. Я, власне, тут слід сказати трошки про себе. Мій бекграунд історичний. І, насправді, запрошення Київської школи економіки розбудовувати магістерську програму з урбаністики та повоєнної відбудови – це було таке сміливе для мене рішення, як і для Київської школи економіки. Я дуже рада, що все працює. Але, насправді, є дуже багато скілів, які можуть бути потрібні у відбудові. І кожна спільнота, кожна освітянська спільнота, кожен вищий навчальний заклад, вищий заклад вищої освіти, можна так сказати, вирішує для себе, який фокус обрати. Є цілий вуз, Київський національний університет будівництва і архітектури. Він прям кричить про те, що він буде про відбудову, адже там є там готують архітекторів, там готують фахівці з міського господарства, з міського планування і так далі, і так далі, і так далі. Чи є там фокус, чи є в навчальних планах фокуси на відбудови? Я не можу вам цього сказати. До речі, раджу запросити на подкаст когось звідти.
Є, наприклад, Києво-Могилянська академія, яка цього року відкрила теж магістерську програму «Менеджмент міст» чи «Менеджмент відбудови», щось таке. Вони фокусуються на менеджменті. Отже, на, мабуть, підготовці тих людей, які можуть управляти на містами. Це інший скіл. Десь будуть фокусуватися на програмах психологічного, психічного здоров'я, підтримки емоційної, ментальної. Це інший якийсь фокус. Тому зараз такий час, як то кажуть, коли є унікальна можливість шейпити майбутнє і вирішити, що ти зі своїми скілами можеш принести в спільній справі, адже держава і відбудова – це якась спільна штука. Або якщо ти нічого не можеш, але хочеш, тоді оці програми перенавчання чи навіть другої вищої освіти, тоді ти можеш стати ще кориснішою державі, крім власних податків і купівельної спроможності. Тому питання, що урбаністи можуть, ну вони багато чого можуть, але слід також сказати, що це спільнота ще в стані формування. Да? Нас багато чого зараз в Україні в стані формування. Але урбаністи, мені здається, особливо, зважаючи на те, що Urban Studies доволі нова галузь знань в Україні, да, ну, на Заході трошки набагато довше в Україні. Ні, але вже є купа активностей, які цю спільноту активно шейплять. Тому що вони можуть дати урбаністи? Сьогодні одне, завтра інше. Це як сніжний ком наростає. Наростають спроможності. Дуже хочеться в це вірити, принаймні. А який портрет і амбіція вашого студента типового, може, у вас є загальнення? Це дуже складне питання ви мені сьогодні ставите. Насправді, програма існує лише другий рік, відповідно, є лише два набори. Але і є кілька груп студентів і студенток, які я можу виокремити. Почну, мабуть, з тієї, для кого це друга вища освіта. Це люди, які мають вже якийсь досвід за плечима, можливо, власну справу, власний бізнес, якусь частину кар'єри. І вони не втратили оцієї цікавості до життя, оцього вогника пізнання. Він в них горить, і це прекрасно. І вони хоч побачили нову програму, повірили в неї, або, може, спостерігали якийсь час і вступили на другий вже рік, ну, з другої, власне. На другий рік існування програми. І це люди абсолютно унікальні, зважаючи на те, що кожен має унікальний свій досвід, але він, от як я говорила, хоче привнести щось для спільного блага і бачить в цій програмі таку для себе можливість. Можливо, вони не будуть працювати на проєктах відбудови завтра чи післязавтра, але в них зміниться трохи фокус. Вже змінився, я впевнена. Друга група – це ті, які прийшли, власне, з середовища урбаністичного, також спостерігаючи якийсь час за програмою, вони, я би сказала, це для них також може бути друга вища освіта, але це люди інші за своїм бекграундом, зважаючи на те, що вони оцінили якість програми і побачили, що вона дає те, чого їм бракує. Для того, щоб, як ви сказали, що урбаністи можуть дати відбудові. Щоб вони дали, як урбаністи, щось відбудові більше і краще. Є також третя група, яка прийшла, представники і представниці цієї групи прийшли на щось нове і модне. І мене дуже тішить, що частина цієї групи все ж таки залишилася, знайшовши для себе додану вартість у цій програмі. Адже, ну, зрозуміло, коли ти приходиш на щось нове і модне, немає, ніхто не дасть гарантії, що тобі це зайде. Узагальнюючи, тому що урбаністика дійсно нове слово, не дуже зрозуміло, часто асоціюється з велодоріжками, дуже часто це згадується. Або з гарними лавочками. Так. То що насправді таке урбаністика? Я би звернулася тут до академічної сторони своєї кар'єри. Я би сказала, що це Urban Studies, так? Що таке? Це вивчення міст, наука про міста. Отже, Urban Studies дуже погано перекладається так прямо на українську мову. Містознавство – це взагалі якийсь термін, немилозвучний, скажімо так. Українська мова перемогла на конкурсі милозвучних мов світу. Це жарт, не було такого конкурсу. Тому є таке слово урбаністика. Да? Але для мене це все одно і програма англійської, програма, до речі, має англомовне викладання. Програма називається Urban Studies and Post-War Reconstruction. Отже, для мене Urban Studies або знання про місто, дослідження міста – це, власне, про багатоаспектність та багатоманітність функціонування міст.
І коли я рекламую і пояснюю про те, чим є моя програма, я завжди говорю про те, що місто – це найтриваліший проєкт в історії людства. Він існуватиме після нас, він існував задовго до нас, і він існує безвідносно до нас. Ми прийшли і підемо, а місто буде працювати. І завдання людини, яка прийшла в цей світ і живе в місті паралельно з ним, це хоч трошки зробити його кращим і комфортнішим, при цьому не нашкодивши. Тому і програма, власне, побудована так, щоб показати оцю багатоаспектність і багатоманітність. І я, як історикиня, я теж дивлюсь на місто з точки зору цієї багатоаспектності та багатоманітності. Адже місто – це не має середнього портрету киянина. Да? Це завжди багато людей. Ми з вами зараз в Києві, але ми всі представляємо абсолютно різні групи інтересів. Ми представляємо абсолютно, мабуть, різні бекграунди. Але ми разом творимо Київ, який потім нас пам'ятатиме. А може ні. Але ми разом творимо його сьогодні таким, яким він є. Я пропоную на цій ноті про спільне творення свого міста завершити нашу розмову. Дякую. З радістю приймаю вашу пропозицію. Дякую. Це був подкаст «Відбудова». Я Ксенія Аликанкіна. У нас в гостях була Тетяна Водотика, академічна директорка програми «Урбаністика та повоєнна відбудова» Київської школи економіки.